вечора вам бажає вся наша команда інформаційники. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. А на початку стисло про основне. Перекриті траси, машини в сніговій пасті та знеструмлені села. Про наслідки негоди і прогноз на найближчі дні розкажемо далі. Мобільні групи головного управління працюють на всіх напрямках в межах області. Наразі на автодорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ працює важка інженерна техніка. Висока нагорода з рук президента, єдиного українця, володаря золотої медалі цих зимових Олімпійських ігор, миколаївця Олександра Абраменка нагородив Петро Порошенко. Найщиріше вітання, заслужена нагорода. Ви зробили більше, ніж багато для популяризації нашої держави. Миколаївський зоопарк вперше зблизька показав своє тримісячне ведмежа. Батьки малюка – єдина в Україні пара білих ведмедів. І далі про ці та інші події докладніше. Не планово за програмою, а на класних та виховних годинах. Так і досі вивчають в українських школах наймасовіший злочин проти людяності за всю історію Другої світової війни. 75 років тому у Корюківці розстріляли майже 7 тисяч мирного населення. На відміну від білоруської Хатині, де загинуло 149 цивільних, Корюківська трагедія й дотепер не потрапила у підручники історії. У Корюківці ситуацію виправляють на позакласних тематичних уроках. На одному з таких заходів побували і наші колеги з Чернігівщини. Я залишилась сама. Серед мертвої хати, серед мертвого міста, палаючі хати. Померли мої і сестричка, і мати. Це рядки з вірша «Бабусині сльози», який учениця 10 класу Корюківської школи номер 1 присвятила трагедії, яка сталася 75 років тому в їхньому місті. Бабуся дівчини стала свідком масового розстрілу мирних жителів. Це були її односельці – сусіди, друзі та родичі. У березні 43-го року в Корюківці на Чернігівщині нацистські каральні загони розстріляли 6700 мирних жителів та спалили селище вщент. Це була дуже жорстока кривава каральна акція. Ну, як розпочиналась вона, що із Щорсу прибули каральні загони, які оточили Корюківку, і під приводом перевірки документів вони зганяли жителів до відділення клубу, замвідділу, навіть на церковне подвір'я, і розстрілювали по 50-100 осіб. Історію цих кривавих подій радянська влада замовчувала десятиріччями, адже людей розстріляли, щоб помститися партизанам за диверсію, каже вчитель історії Олександр Лях. А оскільки в радянській історії і за період Радянського Союзу партизани були як народні месники або народні герої, тому їх було невигідно для влади викривляти їхню постать у цього образ героя. У підручниках історії і зараз пишуть про білоруську Хатинь, де загинуло 149 людей, французький Ородур із 642 жертвами. А от вдесятеро масштабніша Корюківська трагедія так і не потрапила до шкільної програми. Це є кривавим уроком історії не лише такого місцевого середку на нашому рівні, а взагалі для всієї Європи, світу. Сучасні події на території сходу України підтверджують нам, що на прикладі Корюківської трагедії можна було сформувати у населення ненависть отаку до різних жорстоких політичних режимів, ідеологій, але ми бачимо, що вони зараз повторюються. Інститут національної пам'яті України неодноразово ініціював включення трагедії до шкільної програми. Втім, освітяни на такий крок поки не йдуть, пояснив представник інституту в Чернігівській області Сергій Будко. Школярі досі вивчають ті криваві події на виховних та класних годинах. Третю добу Миколаївщину замітає, але на цьому циклон не стихне. 2 і 3 березня в регіоні та в обласному центрі очікується мокрий сніг, місцями дощ і ожеледиця. А вже сьогодні вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус 15, а подекуди навіть мінус 20 градусів за Цельсієм. Наразі по області тривають роботи щодо ліквідації наслідків негоди. Від електропостачання відключено 32 населених пункти та ще 8 частково. Найскладнішою залишається ситуація на трасі Н14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. На трасі Н14 продовжує діяти обмеження руху. Відночі там працює важка техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Мобільні групи головного управління працюють на всіх напрямках в межах області. Наразі на автодорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ працює важка інженерна техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а саме спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль КРАС із шнекороторною установкою та інженерна машина розгроможення МР-2. На трасах області задіяно 25 одиниць техніки та 72 чоловіка особового складу. Проїзд дорогами не обмежено, на окремих ділянках спостерігається ускладнення, пов'язані з сніговими переметами. Із заметів вже вилучено 89 автомобілів, з яких 6 карет швидкої медичної допомоги. Силами служби автомобільних доріг області, комунальними підприємствами міст і районів, а також залученням фермерських підприємств продовжуються роботи по розчистці доріг державного та місцевого значення. Наразі ситуація на контролі. У Миколаєві ж для розчищення доріг було задіяно майже 30 одиниць спеціалізованої техніки КП «Елу Автодоріг». За минулу добу підприємство використало близько 54 тонн солі і понад 22 тонни піску. Електротранспорт у місті працює в штатному режимі і відповідно до графіка. За інформацією Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, в найближчу добу на території області знов очікують на сніг і поривчастий вітер. Температура вночі 6-11 градусів морозу, вдень мінус 4 мінус 9. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Аварія на тепловій магістралі сталася в місті Южноукраїнську. Струмінь гарячої води прорвав одну із труб. У результаті майже на 4 години мешканці 12-поверхових будинків залишилися без тепловодопостачання. Аварію на морозі ліквідували дві комунальні бригади швидкого реагування під наглядом караулу рятувальників і поліції. Наразі робота магістралі повністю відновлена. Далі зведення із зони проведення антитерористичної операції. Там українські військовослужбовці продовжують боронити наші позиції, незважаючи на агресивні дії з боку окупантів. Ворог 5 разів відкривав прицільний вогонь. На щастя, ніхто з бійців Збройних сил України не постраждав. На Луганському напрямку ворог вів вогонь із мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітної установки і кулеметів по захисниках Луганського. А з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї порушував перемир'я біля Новгородського. Гранатомети різних типів і стрілецьку зброю противник застосував неподалік Кримського. На Донецькому напрямку під обстріли зі 120 та 82-мм мінометів потрапили наші позиції поблизу Павлополя, що на Приазов'ї. Український золотий призер цієї зимової олімпіади в П'йончхані Олександр Абраменко отримав високу державну нагороду від президента України Петра Порошенка. Орденом за заслуги третього ступеню глава держави нагородив не лише спортсмена, а й його тренера. Атлетів відзначили за досягнення високих результатів в цій зимовій олімпіаді. Також Петро Порошенко вручив спортсмену сертифікат на квартиру. За словами самого Олександра Абраменка, мрія мати власне житло у нього друга після перемоги на олімпіаді. На знак подяки золотий призер пообіцяв запросити президента в гості на новосілля і в свою чергу вручив йому невеличкий подарунок – символ зимових ігор в Південній Кореї. Найщиріше вітання, заслужена нагорода. Ви зробили більше, ніж багато хто для популяризації нашої держави. Вітаю з цією заслуженою перемогою. В Україні дуже давно не було олімпійських медалей. Слушай, вона важка. Відчувається, що важку працю треба було зробити. Як праця, яку я віддав за ці нагороди. В Центральному районному суді міста Миколаєва триває підготовче засідання у справі антимайданівця Сергія Долженкова. Цього разу учасники процесу таки визначилися, чи можна розпочинати розгляд по суті, та обирали запобіжний захід підсудному. А от чи обрали, знає Олена Міщенко. Сергій Долженков цього разу таки вийшов зі скляної клітки та сидів біля свого захисника. Для цього судді Сергію Чернієнку довелось прийняти ще одну ухвалу, аби зобов'язати начальника варти конвою випустити підсудного. Суддя довів такий конвой, що скляна споруда не є лінією охорони. Лінія охорони є. Зал, кімната судового засідання та камери для підсудних.
комплекс засуджених, стіни, підлога, стелі, двері та вікна, зали, кімнати, камери. Відповідно до цього ж пункту лінії охорони зазначають на схемі охорони та оголошують конвоюваним особам. Отже, як лінії охорони в залах судового засідання при конвоюванні осіб. Потім підготовче засідання тривало без суперечок. Обидві сторони визнали, що справа готова до судового розгляду і його треба розпочати якомога швидше. Думки захисту і звинувачення розійшлися, коли почали обирати запобіжний захід. 4 березня у Сергія Долженкова спливає двомісячний термін тримання під вартою. Прокурор вимагав залишити підсудного в СІЗО. Звинувачення Долженков може переховуватися від органів досудового розслідування. Суд, що підтверджується відсутністю в нього міцних родинних зв'язків, відсутністю постійної роботи джерела доходів. Захисник ствердженням прокуратури не погодилась, апелювала багатьма статтями Кримінального кодексу, Конституції України, згадала і справу, у якій її підзахисного виправдали, хоча вирок ще не набув чинності і перебуває в апеляції. Ольга Балашова надала характеристики з місця проживання та навчання, настоятелів храмів тощо. Згадала і про хворого батька Сергія Долженкова. Доводила й необґрунтованість обвинувачення. Викладені обставини речі свідчать про відсутність дій. Та на даний час можуть лише свідчити про якісь заклики. І, кстати, в обвинувальному акті зазначена експертиза, на яку теж посилається прокурор, яка зазначена, що саме заклики. Сергій Долженков додав до виступу свого адвоката і те, що перебуває під вартою вже 4 роки. За цей час нібито погіршився стан його здоров'я. За время нахождения в СИЗО практически без движения, то есть от прогулки это в лучшем случае час для нормального функционирования организма человеческого, это крайне мало. Я приобрел такое опасное заболевание, как остеоартроз коленных суставов. После сердечно-сосудистых заболеваний, это на втором месте заболевания, которые приводят к инвалидности. Прокурор Юрій Богомолов факти, наведені протилежною стороною, заперечив. Суддя долучив до справи характеристики, надані адвокатам та вийшов до дорадчої кімнати. Своє рішення випускати Сергія Долженкова з СІЗО чи залишити його під вартою ще на 2 місяці Сергій Чернієнко оголошить лише 3 березня. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. В мікрорайоні Матвіївка сусіди поскаржилися на власників німецької вівчарки. Люди стверджують, хазяї довели собаку до безпорадного фізичного стану. Про ситуацію дізнавалася Валентина Гурова. До комунального підприємства «Центр захисту тварин» звернулась Наталія Осадчук. Дівчина розповіла, її сусіди заводять собак та не доглядають за ними належним чином. Каже, постійно чули гавкіт німецької вівчарки, що жила у вольєрі в сусідньому дворі. Після того, як вона перестала навіть гавкати, ми побачили її вже випущеною на вулицю, во дворі. Вона ходила, не ходила, а даже не знаю, как ползала, падала на задние лапы, у нее дезориентация. И мы ее через сетку, сетка у нас, которая вот разделяет, давали ей есть. Наталья каже, годували таким чином собаку декілька днів. А сегодня она прибилась к нам в огород. Дело в том, что у нее там калитка, которая постоянно открыта. Они туда и ходят. И, видимо, она таким образом вышла и прибилась к нам в наш огород. И я ее забрала. Забрала, потому что, ну, мне жалко. И она, морозы такие. И я написала в Центр защиты животных еще до этого, раньше, просто чтобы отреагировали. Прибувши на місце, представники Центру захисту тварин спробували отримати відповідь від власників вівчарки, чому так вийшло. Втім, господар переконує, собака померла від чумки. Вона від чумки здохла. Яка здохла? Вона по огороду ходила. Коли? Вон все время і прибилась к нам домой. Прибилась к нам домой, чорна ваша овчарка. Так вона у вас, вона не здохла? Ні. Прийшла і інша господарка собаки – пані Тетяна. Жінка також переконано доводила представникам Центру захисту тварин, що в їхньої вівчарки чумка. Та, як виявилось, ветеринару тварину не показували, ліки давали самі та випустили в город поїсти трави. Хто сказав, що це собака? Чим боліє собака? Давайте ви її зараз відвезете в ветеринару і узнаєте, чим вона боліє.
Діалог між власниками собаки, сусідами та представниками комунального підприємства відбувався в присутності патрульної поліції, яку останні викликали на місце. Співробітниця Центру захисту тварин закликала господарів відвести собаку до ветеринара, та Тетяна відмовилась. Дану погоду я лично цю собаку в осінні буду. Переконавшись, що господарі не збираються рятувати собаку, представники Центру захисту тварин та сусідка написали заяву в поліцію про жорстоке поводження з тваринами. Далі доля вівчарки буде контролюватись спеціалістами. Так як на даний момент підприємство знаходиться на карантині, собаку забрати собі ми не можемо, але ситуацію ми обов'язково будемо тримати на контролі. Ми допоможемо людям, які обратились до нас, у яких зараз знаходиться овчарка, з лікуванням, з обслідуванням, а також з тим, щоб доставити тварину від клініку і дійсно обслідувати його, щоб розуміти, чим воно больно, що случилось, тим більше собака молода, їй около 2 років всього лише. По завершенні карантину на комунальному підприємстві собаку заберуть, а з безповідальними господарями будуть розбиратись правоохоронці. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У будинку художника зустрічали весну. Там відкрилась виставка робіт миколаївських митців до 8 березня. Кожна картина присвячена весні і жіночності. Весняні пейзажі, яскраві натюрморти, жіночі портрети. На виставці представлено більш ніж 50 робіт 20 авторів. Організатори заходу кажуть, якщо не на вулиці, то хоча б у серцях миколаївців завдяки мистецтву пануватиме весна. Перший день весни ми зустрічаємо перший день такої настоящої зими, якої цього року і не було. Ну, надію, що цією виставкою, цим темпераментом і цим колоритом картин, на яких зображені квіти, жіноча врода, ми поможемо природі, поможемо весні скоріше прийти в Миколаїв, в наші края, прогонимо подальшу зиму. Через негоду в будинку художника малолюдно, проте справжніх поціновувачів мистецтва сніг та вітер не злякали. З цікавістю розглядає кожну роботу пан Борис. Чоловік відвідує чи не кожну виставку, що організовують у місті. Розповідає, на цю прийшов за весняним настроєм. За вікном що? Сніг, завірюха, ужасно, да? Тобто художник, він щось таке дає для серця, для себе, от для мене особисто, що воно гріє душу. І дуже вдячний оцим людям, які от ці завірюсі, і в життєві завірюсі, і так далі, вони їм дають якусь наснагу, якесь щастя, якесь щось таке, якась надія на життя. Серед картин, представлених на виставці, окреме місце займають 5 робіт Юрія Гуменного. На усіх художник зобразив жінок. Каже, захоплюється їхньою красою та вбачає в них щось святе. Знаєте, мені так кажеться, що жінка – це як Богоматір. Не було б її, не було б, напевно, і світу. От. І перед нею треба не тільки знімати капелюха, а низько кланятися. Одна з робіт художника – жінка з кішкою. Написав її у 2015 році. Зізнається, не випадково поруч із жінкою зобразив саме цю тваринку. У мене появилась кішка. І я настільки, вона мені в майстерні вона жила. Кісточки з майстерні крала. От, тюбики – те ж саме. Тобто вона була як повноцінний мій асистент. І от така виникла робота «Жінка з кішкою». Через негоду організатори вирішили перенести офіційне відкриття виставки на 7 березня. Проте миколаївці вже зараз мають можливість відвідати галереї та насолодитися весняною атмосферою. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі комунальної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 відбувся 9-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Змагання присвячені 90-річному ювілею земляка, олімпійського чемпіона Івана Богдана. На змагання з 7 областей України приїхало 55 борців. Цього року зібрати більше спортсменів завадила погода. Однак, як розповіли організатори, ані на статус, ані на бажання перемогти суперників це не вплинуло. По накалу всі кандидати в майстра спорту, звісно, цей турнір носить можливості і дає можливість виконання
мастера спорта, это значит повышение спортивного мастерства спортсмена. Ну, как мы видим, сейчас схватки покажут, соревнования покажут. Я думаю, що це дуже гарний турнір, який перевіряє наших хлопців, представників пріоритетного для Миколаївської області виду спорту, греко-римської боротьби. Боротьба розвивається, змагання проводяться і наші спортсмени мають можливість отримувати спортивний досвід. На борцівський килим вийшли спортсмени 2000 року народження і старші. Володимир Резніков в турнірі на призи Івана Богдана бере участь вперше і одразу виборов золото. Я чуть-чуть не ожидал, немножко страх сработал, и получилось его перекинуть, этим вырвал победу. Положил на то, что это мастерский турнир, и вот на таком вот важном мероприятии я выиграл. А от Артем Матяш переміг завдяки досвіду, розповідає, що спробував наслідувати борцівські прийоми земляка, чиє ім'я носить турнір. Я тільки приїхав з турніру, сам з Київського, і сказали проборотися, я так вийшов на опыте чисто отборолся. Я горжусь то, что в Николаеве были такие борцы и есть, как бы. И каждый стремится выиграть, достичь таких вершин, как Иван Гаврилович Богдан. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Перша в житті фотосесія дитинча двох білих, єдиної пари в Україні ведмедів Зефірки і Нанука, які мешкають в Миколаївському зоопарку, зняли на камеру. Унікальні кадри виклали в інтернеті співробітники зоосаду. Малюку майже 3 місяці. Він народився в ніч з 7 на 8 грудня. Співробітники звіринцю досі не знають стать дитинчати. Раніше його разом з мамою Зефіркою фіксувала камера спостереження, розташована в барлозі. На цьому ж відео ведмежатку можна побачити зблизька. В природі, кажуть співробітники зоопарку, мати-ведмедиця покидає барлогу з дитинчатами через 3 місяці після пологів. Хоча наступні 1,5 року ведмежата залишаються поруч з нею і харчуються її молоком. У зоосаді пообіцяли показати, коли Зефірка разом з малюком вийде у світ. Це вся інформація, яку ми підготували для вас сьогодні. Наша інформаційна служба продовжить відстежувати усі події, які відбуваються в місті та області. Я розповімо вам про найцікавіші вже завтра. До зустрічі в ефірі.